Добрий день, ми раді вас вітати. Наприкінці вересня одна із паливних компаній почала активну співпрацю з українськими автодилерами. Сенс цього кроку один – щоб своєчасно постачати якісне пальне відповідних стандартів для технологічних новинок, які з'являються на автомобільному ринку. Компанія «Паралель» – провідний нафтотрейдер Сходу – увійшла до Всеукраїнської асоціації автоімпортерів та дилерів, ставши таким чином першою паливною компанією України, членом ВААІД. Ми заінтересовані в співпраці з компаніями, які торгують качественным топливом, я подчеркиваю, потому что мы за повышение стандартов, потому что мы же прекрасно понимаем, что человек, который купил автомобиль, который рассчитан на Евро-5, если он будет заливать туда топливо Евро-2, то мы понимаем, что будет плохо и автомобилю, и этому потребителю, хозяину автомобиля, и будет плохо дилеру и импортеру, который продал автомобиль. Всесвітня паливна партія вже 14 років поєднує автовиробників та паливних операторів для розробки та втілення загальних рекомендацій з якості автомобільного пального та застосування єдиних стандартів як експлуатаційних характеристик автомобілів, так і палива. Говорити о топливі тільки як о нефтепродуктах – це одно. Но вступая в асоціацію, ми більш тщательнішим образом будемо відслежувати, що необхідно нашим клієнтам. Для того, щоб вони отримали нові технології, здесь у нас інновації в Україні. Співробітництво найбільшого регіонального паливного оператора та ключових гравців на автомобільному ринку стало першим кроком до застосування в Україні принципів Всесвітньої паливної хартії. Автовиробники висувають нові вимоги до пального. Таким чином партнерство з асоціацією допоможе нафтотрейдерам бути в курсі останніх розробок та інновацій в автомобільній промисловості, внаслідок чого забезпечити власників транспортних засобів пальним необхідної якості. Паралель завжди була клієнтоорієнтованою компанією. І для нас найголовніше – це те, що в ітогі отримає клієнт. Вже понад 10 років компанія «Паралель» співпрацює з автодилерами Східної України. В першу чергу саме вони зацікавлені в тому, щоб їхні клієнти заправляли автомобілі якісним пальним. Це дозволить дилерам уникнути багатьох питань, пов'язаних з гарантійним обслуговуванням, а також знизити витрати споживачів на отримання та експлуатацію автомобілів. За 10 років співпраці ми зіткнулися з тим, що наші автодилери озвучували проблеми, зв'язані з тем, что нет на рынке Украины соответствующих стандартов под то, чтобы они завозили новые марки топлива. В частности, это касалось дизельного топлива. Как только мы вошли с ними в сотрудничество, сейчас беспрепятственно это возится. Таким чином виходить, що безпосереднє партнерство нафтотрейдерів та автодилерів буде корисно нам, автомобілістам. Компанія «Паралель» зробила цей крок першою. Сьогодні у нас на тесті крихітна машинка, якою усі захоплюються, але мало хто наважається стати її власником. Ідея створення суперкомпактного городського автомобіля принадлежала компанії Mercedes і швейцарській часовій компанії Swatch. Іменно поэтому в названні Smart перша буква S досталась йому від Swatch, вторая M від Mercedes, і слово «арт», яке обозначає «іскусство». Незвичайний і неповторний смарт створений виключно для відданих цінителів ультрамодних автомобілів. Тому роздумувати про дизайнерські рішення сенсу ніякого немає. Він або подобається, або ні. Але при цьому виключно у всіх оточуючих автомобіль викликає інтерес, усмішку і позитивні емоції. А біднано к смарту ніхто не відноситься серйозно. Віно і всьому його розміри. Но именно в габаритах и заключается основное преимущество «Смарта». А на самом деле это технологичный автомобиль. Smart Fo2 зберіг впізнаваність від свого попередника, хоча зовнішність і технічна складова в автомобілі істотно змінилася. Машина практически вся пластиковая, поэтому рихтовщик смарту не нужен. Любое соприкосновение с препятствием не оставит на память вмятин. А этот пластиковый обвес можно менять хоть каждую неделю. Незважаючи на пластикові панелі кузова і крихітні розміри, Smart серйозно оснащений системами активної і пасивної безпеки і є повноцінним автомобілем, який відповідає в плані безпеки високим вимогам. На машині спереді і ззаді стоять колеса різного розміру. Це не тому, що поставили, що було, а для того, щоб улучшити управляємость автомобіля і його устойчивість.
виробник не тільки поставив ззаду більш широкі шини, але змінив характеристики підвіски і знизив центр тяжіння, щоб забезпечити надійність керування на високих швидкостях. А ось в цього малюка максимальна швидкість обмежена на позначці 145 км на годину. Чтобы проверить уровень рабочих жидкостей или залить воды в бачок омывателя, надо проделать вот такие манипуляции. Правда, после этого смело можно записываться к мастеру маникюра. Ну что сделаешь? Хочешь ездить, умей саночки возить. Непривычки трудно закрыть этот маленький капот, но главное не бояться гнуть эту деталь. Турбодвигун об'ємом в 1 літр потужністю 84 кінські сили ховається ззаду в багажнику, займаючи звичне місце запасного колеса. В машині нет запаски, поэтому вам, если что-то захочется сделать самостоятельно, то самая тяжелая работа – это проверить уровень масла в двигателе. Насправді призначення смарта – дарувати своєму власникові задоволення від пересування. Адже маленький Фо2 з довжиною кузова трохи більше 2,5 метрів і радіусом розвороту всього лише 8 метрів – поза конкуренцією у маневреності. Смарт настільки компактен, що для нього навіть картингова траса – вполне гоночне кольцо. Завдяки компактним розмірам і непоганій оглядовості відчуття габаритів у водія відмінне. Смартик слухняно відгукується на повороти керма і тримається досить стійко в поворотах. Смарт сюдопроходимий в повному сенсі цього слова. Но не в сенсі офроудних можливостей, а в сенсі можливостей проїзду в будь-якому обмеженому пространстві. Силовий агрегат пристойно порається зі своєю роботою. На 1 кілограм ваги машини припадає близько 9 коней, так що розгінна динаміка у цього малюка досить доросла. До сотні, а цей автомобільчик розганяється за 10,7 секунди. Смарт в городском потоке чувствует себя как рыба в воде. Он отлично ускоряется, а со светофора он может дать фору многим автомобилям. Ощущение в плане торможения, разгона тоже немножко необычное, потому что автомобиль немножко кренится вперед, назад, и ты чувствуешь себя как в кресле-качалке. І все ж для міста смарт – ідеальний варіант. Він маневрений, не вимагає індивідуального паркувального місця, динамічний і при цьому економічний. Апетит у смарта достатньо скромний. 6,2 літра в місті і 4 літра на трасі. Працює малолітражний мотор в тандемі з роботизованою коробкою передач, яка має два режими – автоматичний і ручний. В мануалі коробка відрізняється кращою кмітливістю. Как и у любого робота, здесь нет положения паркинга. Поэтому в лютые морозы, чтобы не оставлять машину на нейтрале и не пользоваться ручником, лучше включить заднюю передачу. Жорстка підвізка з коротким ходом на догоду хорошій керованості і рятує смарт від зайвих кренів. Але при цьому дорогу для малюка треба обирати більш рівно. Как это ни странно звучит, но лично мне показалось, что на этом малыше комфортнее ездить со скоростью 100-120 км в час. Жесткие настройки стоек на высоких скоростях отлично отрабатывают неровности, а вот на средней скорости излишне потряхивают. Але завдяки зручному і комфортному салону смарту вибачаєш технічні нюанси. Виключно двомісний автомобіль виявився вельми просторим. Несмотря на эгоистические размеры салона, чувство локтя с единственным пассажиром не ощущается. Висока стеля додає простору салону, а універсальні сидіння пропонують гарну посадку сідукам будь-якого зросту і розмірів. Перевірили особисто на тесті. В салоні в основному комфортно чувствуєшся, достатньо свободно, я би сказав, що місце не менше, ніж в С-класі. С точки зрения удобства посадки, наверное, устраивает все, вот, кроме, скажем, слабой боковой поддержки. Потому что в поворотах
вместе с автомобилем наклоняешься очень сильно. Не скаржилися на посадку і більш тендітні наші водії. Рулевая колонка не регулируется. Сиденье имеет регулировки только по длине и спинке. Но несмотря на это, я, например, устроилась за рулем смарта удобно. Салон ергономічний. Перед очима водія величезний спідометр з монохромним дисплеєм, на який виведена найнеобхідніша інформація. На центральній консолі розташувалася аудіосистема і блок управління кліматом. Интерьер не менее прикольно выглядит, чем экстерьер. Основным украшением салона является торпеда, которая обшита тканью. Не знаю, насколько это практично, не будет ли эта ткань вымазываться и забиваться пылью, но то, что царапин на торпеде не будет, это точно. Вражаюче, але виробник продумав смарт навіть з боку практичності. Так, в салоні є декілька відсіків для дрібної поклажі, а обсяг багажного відсіку складає цілих 220 літрів. На первый взгляд у смарта совсем нет багажника, но на самом деле в него легко помещается еще одно транспортное средство. Маленький, но сильный. Задняя дверца смарта легко выдерживает нагрузку в 100 кг. Ось таким неоднозначним виявився смарт. Точно неможливо одних змусити його полюбити, а інших від нього відмовитися. Він створений дарувати радість, і за це його треба цінувати. Я считаю, что смарт – это все-таки прикольная игрушка, которая указывает на статус своего владельца. Во-первых, его родословная, во-вторых, эта машина обязательно является вторым или третьим автомобилем в семье. А далі у програмі більш звичне авто. На тесті великий Амарок. Итак, наше первое испытание – глубокий песок. Поехали! Навіть глибокий пісок на рівній поверхні для Амарока не перешкода. Такі ділянки він проходить легко, зходу. Одно из главных преимуществ системы полного привода Амарока в том, что, собственно, полный привод можно подключить, не останавливаясь, то есть на ходу. Вот едешь по твердому грунту на заднем приводе, нажал на кнопочку, и вот у тебя уже полный. Ну, а, конечно, если дорожные условия становятся похуже, то тогда приходится включать пониженный ряд трансмиссии. Вот для этого уже приходится останавливаться. Точно так же, останавливаясь, нужно включать и блокировку заднего межколесного дифференциала. Наявність блокування заднього диференціала не тільки убезпечує Амарок від потрапляння до пастки під назвою «діагональне вивішування», але й дозволяє долати глибоку колію та багнюку. Міжосьовий диференціал відсутній. Передня вісь підключається роздавальною коробкою жорстко. При цьому при вмиканні повного приводу крутний момент розподіляється між передньою і задньою осями в рівній пропорції. Це обмежує використання повного приводу на дорожньому покритті з гарним щепленням, наприклад, на сухому асфальті, але підвищує можливості Амарока на серйозному бездоріжжі. Міський сніг, лід, бордюри і дачна ґрунтовка для нього взагалі насіннячко. Повний привід Амарока дозволяє йому без особливих зусиль долати схили 100% крутості. Нагадаємо, 100% вважається схил у 45 градусів. Стійкість Амарока і його геометрична прохідність заслуговують окремої похвали. Дорожній проміжок в 25 см без малого дозволяє Амароку рухатися по глибокій колії. Він же, не попри довгу базу, забезпечує автомобілю здатність легко переїжджати високі поперечні перешкоди. Кут поздовжньої прохідності автомобіля дорівнює 23 градусам. Електронні системи активної безпеки ABS, ESP і система допомоги при спуску згори діють узгоджено з трансмісією, полегшуючи водієві роботу і зменшуючи ймовірність його помилки. Когда автомобиль находится в режиме полного бездорожья, это полный привод, пониженная передача, блокировка заднего межколесного дифференциала, отключаются автоматически все системы, такие как ESP, ABS,
До речі, у електронних помічників є два режими роботи. Звичайний, він же дорожній, і режим оффроад. Щоб зрозуміти, чим вони відрізняються і як ними користуватися, досить прочитати кілька сторінок керівництва з експлуатації. Автоматична система роботи АБС і ЄСП в режимі оффроад включається в тому випадку, якщо ти переходиш з заднього приводу на повний. Ну, її можна принудительно включити, відключити в будь-яке время. Амарок здатний не тільки довести в кузові тонну вантажу майже куди завгодно. Він ще може затягти туди ж тритонний причіп. І це його вміння буде дуже корисним рибалкам, дайверам та яхтсменам. Ну що, будемо тащити лодку к реке? Да, Амарок для этого и создан. На комфортной подвеске он может тащить за собой прицеп 2,8 тонны, а на усиленной ходовой Heavy Duty он может до 3 тонн тащить за собой прицеп. Згідно з інструкцією, Амарок здатний долати брід завглибшки до півметра. Але це обмеження встановлено явно з запасом. Якщо їхати обережно, не піднімати хвилю і попередньо перевірити фарватер, то і 70 см води не стануть для нього проблемою. Але робити такі глибоководні запливи ми не радимо. Ну що, можемо констатувати. Операція «Лодка» закінчилась повною перемогою Амарока. Зодіак транспортований на берег і повернений на базу. З усіма тестовими завданнями на бездоріжжі Амарок впорався. Впорався на відмінно. На цьому у нас все. І як завжди, я нагадую, що наші сюжети ви у будь-який час можете побачити на сайті motortv.com.ua. Зустрінемось наступного тижня. Хай щастить!